Екс-президент «Мотор Січі» В'ячеслав Богуслаєв попросив включити його у список на обмін з Росією. Про це йдеться в його листі на ім'я керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Заяву оприлюднили журналісти Радіо «Свобода». Вона написана російською мовою. Документ датований 20 березня цього року. Біля підпису примітка «Пенсіонер-інвалід першої групи». В Україні Богуслаєву інкримінують пособництво державі-агресору, колабораційну діяльність та сприяння діяльності терористичної організації, а також протидію ЗСУ. Він перебуває у СІЗО, всі обвинувачення відкидає. Лісний Олег Політов долучається до нашого ефіру. Доброї ночі вам. Доброї ночі. Пане Олеже, отже, які шанси бути обміняним у Богуслаєва? Розуміємо, що ми боремося за кожного нашого військовополоненого і кожного цивільного, хто зараз у неволі, у застінках російських. Але що стосується Богуслаєва, чим корисний він Кремлю і скільки за нього можуть віддати? Скількох? Ну, дивіться, по-перше, я далекий від тієї думки, що він ще має якісь таємниці. Він дуже довго працював на Росії, фактично все, що міг здати, він здав. Тому зараз я виходжу з такої логіки. Його треба покарати по всій строгості закону. А потім, якщо буде кейс, який буде відповідати інтересам України, я маю на увазі, скільки за нього дадуть і кого саме дадуть, я думаю, що можна його виставляти на обмін. А який обмінний курс ми можемо говорити конкретно з Богуслаєвим? Так, тому що з Медведчуком це було 200 на одного, з Богуслаєвим, як думаєте? Ну, знаєте, це категорія ВІПів, тому ВІПів міняють на ВІПів. І тут уже кількість повинна бути, ну, 1 до 10 як мінімум хоча б, так? Якщо, а з іншого боку, ми ж не знаємо, по якому курсу Росія зараз рахує товариша Богуслаєва. Може, вона його рахує як виріб, який вже використаний і не потрібний, так? Тому тут треба подивитися, як відреагує та сторона на цю пропозицію. Можливо, він їм не потрібен взагалі, тому що він все, що міг дати, він дав. І тим більше це громадянин України, якщо не помиляюсь, який не навчився ще українською досі писати, але може в буцегарні в нього буде багато часу, він це навчиться робити. Тому подивимося, наскільки він важливий для Росії, тому що Медведчук був важливий, тому що це все-таки який-не-який там, а кум Путіна. А Богуслаєв поки що зрадник. І зрадник як у нас, так зрадники для них. Зрадників, ну, цінують не дуже. Хоча, може, я помиляюся, і за нього виставлять достатньо серйозну кількість наших захисників. І тоді, я думаю, що його варто поміняти, але перед цим обов'язково, щоб він пройшов всю процедуру покарання в юридичному сенсі. Тобто ви маєте на увазі після вироку суду, для того, щоб так, навіть після обміну він... Якщо потрапить знову до цивілізованих країн, то потрапив до української в'язниці. Правильно я розумію? Так, однозначно. Однозначно. Так, як Медведчук. І от така схема повинна бути, як з Медведчуком. Тому що те, що він буде сидіти і вмирати в нашій в'язниці, ну, я думаю, це не варіант. Нам треба звільняти хлопців і дівчат, які іноді знаходяться в дуже, та й не іноді, здебільшого знаходяться в дуже складній ситуації, над ними знущаються і так далі. Тому треба своїх повертати, а це ж не свій, це ж запроданець. А як гадаєте, чи є ще у нас потенціал знаходити таких от Богуслаєвих і в такий спосіб поповнювати собі той самий обмінний фонд? Ну, найбільше обмінний фонд поповнює ЗСУ і всі сили оборони, тому що саме там набирається той обмінний фонд, на який росіяни готові обмінювати. Ну, наприклад, там льотчики, да? На них, ну, це найдорожче. Кадирівці, це теж дуже такі, як один із військових сказав, дуже цікаві звірі, на яких міняють дуже швидко наших хлопців і дівчат. Тому, і знову ж таки, робота СБУ і спецслужб взагалі по виявленню кротів,
і інших зрадників, і якщо їх буде доцільно, знову ж таки, з точки зору державної безпеки обмінювати, то треба міняти. Вони нам не потрібні тут поодинці. Якщо за них будуть давати багато наших хлопців і дівчат, які зможуть повернутися знову ж на фронт, або хоча б повернутися просто додому живими і здоровими, то це треба робити. Пане Олеже, оскільки вже після північний час, то питання буде філософського штибу. А на вашу думку, а в цілому, чому серед українців досі є такі прихильники руского міра? Не те, що навіть прихильники, які чекали, знову ж таки, як їх самі військові називають, ждунами, а ті, хто ще й активно підтримували. Ми чули, я думаю, всі плівки, які опублікували СБУ, переговори Богуслаєва з його кураторами з Росії про і власне те, що він робив, так що йому і інкримінують це протидію навіть діям Збройних сил України. Ну, якщо брати вікову категорію Богуслаєва, то він насправді він ніколи не був громадянином України, він був громадянином Радянського Союзу. І такі, на превеликий жаль, серед нас є. І з ними ми живемо пліч-опліч. З іншого боку, ми ж зовсім тільки недавно позбулися рупорів Кремля в українському мас-медіа просторі, так? Які просто промивали мізки не гірше, ніж російські пропагандисти промивають мізки простих росіян. Тому тут це зрозуміло і все логічно. Нам треба просто цей урок дуже швидко вивчити і зараз, наприклад, теж не вестися на хороших русських, тому що хороші русські дають нам неперевірену інформацію, яку ми чуємо і думаємо, що це якась істина. А насправді це колоніальний підхід. Ми повинні вірити своїм людям. У нас достатньо експертів і в історії, і в військовій справі, і скрізь. Але ми знову ж чомусь тягнемо в наш простір хороших русських. На нинішній момент вони всі однакові, як на мене. І не варто знову ж повторювати помилки попередні. Тому що вони обстоюють інтереси своєї держави, а ми повинні обстоювати інтереси своєї. І так. Тільки в специфічних моментах використовувати російських експертів для того, щоб поліпшити безпекову якусь частину або ще якусь. І дуже нам треба слідкувати за такими ресурсами, як той же телеграм-канали, які просто, як російською мовою казати, дуже часто оболванюють не тільки російських народ, так в лапках сказати, але й наш, закидаючи туди проросійські тези, підриваючи довіру до влади, до президента, до головнокомандуючого. Це теж царина, в якій спецслужби мають знайти золоту середину, щоб це не було боротьбою з ЗМІ, свободою слова, але це повинно бути в першу чергу цензура така, як в Ізраїлі. Все, що стосується війни, все, що стосується безпеки, повинно бути дуже виваженим і дуже чітким. І, власне, бути трансльоване з уст військових цієї саме країни, так як в Ізраїлі, так в Україні українських військових. Дякуємо вам, пане Олеже, за ваш погляд на цю ситуацію. Олег Лісний, політолог, був разом з нами наживо.